Військовослужбовці Збройних сил України нарощують свою міць та продовжують будівництво укриттів, щоб не допустити бойових втрат. Задля власної безпеки та збереження життів особового складу в районі операції Об'єднаних сил постійно проводиться укріплення і зміцнення позицій, які надійно захищають наших військових. З метою уникнення підтоплень і руйнувань окопів та траншей влаштовуються водовідвідні канави, водозбірні колодязі, дренажі з фашин, настили з дощок або жердин. Для спорудження одного бліндажу потрібно близько 10 кубічних метрів лісоматеріалів, 2,5 кубічних метрів дощок, 100 штук будівельних скоб та щонайменше 3 дні. Для потреб підрозділу, які виконують завдання в районі проведення операції Об'єднаних сил, вже виділено понад 2800 кубічних метрів лісу та інших необхідних для зміцнення оборонних укріплень, будівельних матеріалів. Водний опорний пункт постачаються лісоматеріали, цвяхи, скоби, мішки, з яких ми будуємо бліндажі та перебудовуємо старі. Такі бліндажі потрібні для того, щоб надійно себе почувати під ворожими обстрілами мінометів та артилерійськими обстрілами ворога.